Конкурс на 100 вакантних посад оголосили в обласній державній адміністрації. На роботу запрошують молодих, креативних, освічених людей. Чим зумовлені такі зміни, запитали в очільника області Степана Барни. Перше – це виклик часу. Друге – Україна сьогодні потребує перезавантаження. Перезавантаження можливе за певних обставин. Кадрова політика – це є невід'ємна складова. Нам потрібні нові, молоді обличчя, котрі прийдуть керувати Тернопільською областю. І найголовніше, сьогодні ми безпрецедентно оголосили конкурс навіть на ті посади, які не були ніколи і ніколи не підлягали конкурсу. Таких, наприклад, в Державному агентстві земельних ресурсів, Держгеокадастрі. 100 посад, котрі сьогодні обговорюються питання конкурсу, учасниками конкурсу, 9 посад з управління Держгеокадастру. Це є свідченням того, що ми сьогодні ламаємо стереотипи, ламаємо підходи. Нам потрібні люди, котрі молоді люди, котрі знають англійську мову, котрі знають німецьку мову, котрі можуть просувати бренд Тернопілля на захід і показати, що ми є нова країна і нова команда в Тернопільській області працює. Чи не викличеться це певного обговорення, скажімо, певного такого скептичного обговорення у зловживаннях? Тобто раніше посади завжди щось коштували? Посади в Тернопільській області не продаються. І це я хочу принципово заявити. Я впевнений в тому, що цей процес, який відбору нових людей, котрі будуть працювати в органах державної влади в Тернопільській області, він буде публічним. Він буде за участю фахівців, експертних середовищ, котрі будуть працювати в напрямку відбору цих людей. Лише одну третину складу конкурсної комісії – це будуть представники органів державної влади, адміністрації. Все решту – це будуть представники експертних середовищ, громадських організацій, бізнесу. Для нас важливо, як ніколи, поміняти підходи в системі управління області. Я вважаю, що цей конкурс на 100 вакантних посад – це безпрецедентний випадок, коли ми намагаємося зробити перезавантаження, чи ми зробимо перезавантаження Тернопільської області. Зробимо кадрову революцію, і я впевнений, що за нею буде другий етап. Який термін проведення конкурсу? Термін проведення конкурсу в межах одного місяця. На подання заявки. В кінці червня місяця був оголошений конкурс, і оприлюднений в засобах масової інформації. А відповідно від 30 червня фактично почався старт подачі документів. Тому прошу зайти на сайт обласної державної адміністрації, в розділ вакансії. Весь перелік вакантних посад там є відображений. Кожен може спокійно подати документи на роботу в органах державної влади. Є гарантія, що ці люди восени не будуть скорочені з посад? Ми зараз ставимо питання не про скорочення посад. Ми говоримо зараз про те, що нам потрібні нові ефективні менеджери. Якщо людина буде відповідати займаній посаді, її ніхто не скоротить.